Ваш родич у біді – оновлена версія. Про цю нову стару шахрайську схему розповім у першій історії цього випуску «Шахрай.UA». Одного дня в одній з чернігівських квартир пролунав дзвінок стаціонарного телефону. Що, як на мене, в сучасних реаліях. Уже само по собі мало б насторожити її мешканців. Погодьтеся, що зараз рідко коли люди вирішують якісь питання саме за допомогою домашнього телефону. Утім, коли апарат задзвонив, вдома була лише 11-річна школярка, що зіграло на руку телефонуючому. Бо те, що дівчинка почула в слухавці, впевнена, до смерті її налякало. Що ж саме їй повідомили, давайте дізнаємося із заяви поліції Чернігівщини, яка у свою чергу уже теж долучилася до цієї історії. Голос у слухавці одразу ж почав лякати дитину. Нібито на її матір наклали прокляття, і жінка обов'язково помре. Щоб врятувати маму, від дівчинки вимагали знайти в оселі всі заощадження та ювелірні прикраси. Виконуючи шахрайські вказівки, дитина зібрала цінності і викинула їх з вікна, де їх підібрала невідома жінка. Якщо чесно, мені важко уявити розпач, який, імовірно, відчули батьки дівчинки, коли повернулися додому та дізналися від дочки, що та просто взяла і викинула усі матеріальні родинні цінності. Утім, сподіваюся, що ця ситуація спонукає їх більше часу приділяти виховним бесідам зі своєю дитиною та роз'ясненням щодо її потенційного спілкування з незнайомцями. Але це вже лірика. По факту ж, після розмови з малою, батьки одразу ж кинулися у поліцію та розповіли, що їхня сім'я стала жертвою шахраїв. І, на щастя, правоохоронці спрацювали якісно. Вони швидко вийшли на слід підозрюваної жінки з так званими екстрасенсорними здібностями. До слова, ця 35-річна безробітна чернігівчанка причетна до ще кількох злочинів. Полюбляла вона дурити і пенсіонерів. Старим, давно відомим, утім до цих пір дієвим способом. Ваш родич потрапив у ДТП. І тепер потрібні гроші або ж на лікування, або ж на вирішення питань з поліцією. А от іще одна не нова схема під умовною назвою «Мертві душі» успішно працювала на Донеччині. Хоча більшості фактичним постраждалим від неї, як би, можливо, цинічно це не звучало, було вже все одно. Адже зловмисники отримували пенсію за уже померлих українців. Утім, не тільки за них. Давайте послухаємо подробиці схеми, які дізналися у поліції Донеччини. Діючи в змові з посадовими особами Головного управління Пенсійного фонду України в Донецькій області, Управління соціального захисту населення та Фонду соціального страхування та філії одного з банків, незаконно отримували соціальні виплати на осіб з тимчасово окупованих територій, без їх відома або взагалі померлих осіб. Інформацію відносно потерпілих, переважно шахтарів, фігурант отримав від своїх спільників на тимчасово окупованій території. У подальшому зловмисник підробляв документи та інші документи померлих на отримання пенсії. 400 тисяч гривень на місяць. За підрахунками правоохоронців, незаконно осідали у кишенях учасників схеми. А загальна кількість мертвих душ, за яких ці кошти були отримані, уже сягнула 53. Якщо у цій історії держпосадовці дійсно були замішані у шахрайстві, то у наступній все склалося інакше. Прикриваючись ім'ям Державної податкової служби, на Хмельниччині шахраї збирали кошти з підприємців. Як саме це ставало можливим, повідомили безпосередньо у податковій. До її працівників звернулися пильні громадяни. Читаємо. До головного управління ДПС у Хмельницькій області надійшла інформація від представників суб'єктів підприємницької діяльності про те, що до них телефонують невстановлені особи, які, представляючись посадовими особами податкової служби, вимагають перерахувати їм певні суми коштів, як благодійні внески на карткові рахунки. Як на мене, це вже немалий успіх у інформаційній кампанії податківців і, ймовірно, що правоохоронців. Адже їхні численні попередження про те, що необхідно перевіряти сумнівну інформацію, яку надсилають або у телефонній розмові надають нібито працівники різних держустанов або банків, виявляється, працюють. А от іще одне цьому підтвердження. Героїні наступної моєї історії теж виявилися людиною пильною та обережною. Та ймовірно, що раніше чула попередження про шахраїв. Киянка, яка є громадянкою іншої держави, вчасно зрозуміла, що її намагаються, так би мовити, розвести на гроші. У минулому році вона отримала посвідку на постійне проживання в Україні. Утім, у жінки з'явилася інформація, що вона може втратити цей документ. Подробиці історії читаємо на сайті поліції Києва.
У 2016 році потерпіла приїхала до України з метою отримання медичної освіти. У вересні місяці нинішнього року вона отримала довідку на постійне місце проживання. Згодом їй став телефонувати невідомий та повідомляти, що співробітники СБУ готують документи для позбавлення її посвідки на постійне місце проживання та депортацію її чоловіка. Однак це питання можна вирішити за $1400 США. І дуже добре, що дізнатися, що ж відбувається з її посвідкою, жінка вирішила безпосередньо в СБУ. Де, власне, і з'ясувалося, що інформація фейкова. А у свою чергу поліція взялася до з'ясування того, хто ж її поширює. Цією людиною виявився 58-річний іноземець, який намагався таким чином нагріти жінку, яка до слова була йому знайомою. Підкреслю, пильною знайомою. Взагалі ж, я сподіваюся, що і ви будете такими. Та кілька разів подумаєте перед тим, як погоджуватися на щось сумнівне чи незрозуміле, що раптом можуть запропонувати знайомі чи незнайомі вам люди. А нагадають вам про необхідність бути пильними і обережними саме ці історії, які я розповіла вам у цьому випуску «Шахрай.UA».